Вітаю абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. ФМ. Ми розпочинаємо програму Київ голос це саме та програма, де ми комунікуємо разом із вами. Відповідаємо абсолютно на усі ваші питання, ваші коментарі. Ви нам можете писати вже розпочинати на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Протягом ефіру я ще буду його повторювати неодноразово. До речі, наші телеглядачі, які спостерігають цей ефір в ефірі, телеканалу Київ можуть бачити номер телефону на своїх екранах. Сьогодні у нас підемо. За опалювальний сезон дуже багато важливих меседжів а, озвучувалося вчора мером Києва Віталієм Кличком. І, зокрема, а, зокрема, а, так само він наголошував про те, що. Дуже ризиковано проходити цей опалювальний сезон, і дуже ризиковано, і дуже ризиковано взагалі його проходити через те, що можливі вієволові відключення. І тому, шановні пані та панове, ми сьогодні цю тему будемо обговорювати з депутатом КВРАДи Віталієм Нестором. Він від фракції Батьківщина. Я вас вітаю. Доброго дня нашим слухачам і телеглядачам, і так само перед тим як вже розпочати нашу розмову, ще раз нагадаю номер нашого вайбера 098 009 98 98. Про, починайте вже писати своє повідомлення. Ми обов'язково будемо з вами на ці теми всі комунікувати і, розмов... і роз... розповідати і і так далі. Пане Віталію, одразу до першого меседжу. Найважливіше як на мене, Віталій Кличко вчора в ефірі вечірнього ток-шоу сказав, що можливі віялові відключення дуже велика небезпека у випадку, якщо буде мінус 15 градусів тривати 2-3 тижні. Це можливо, можлива дуже велика проблема. Що говорять у куларах? Верхов перепрошую Київради? Які перестроги і що для цього вже робиться на упередження? Справа в тому, що дійсно ми вчасно підготувалися до опалювального сезону. Вже майже весь Київ підключений до тепломереж, і опалювальний сезон вже в повний хід запущено, але є проблеми щодо аварійних відключень та Якості і належного функціонування тепломереж по всьому місту Києву, і ця проблематика на сьогодні носить абсолютно постійний характер, адже ніхто з киян і з комунальних служб не відновив на 100% інженерні мережі, які можуть постійно носити і надавати проблематику у постачанні тепла. В чому проблематика? Декілька основних моментів: перш за все, це вчасне подстачання і реалізація питання по формуванню тепла від теплокомуненерго до кожної квартири. Проблематика полягає в тому, що повинно бути реалізовано і по погодним умовам на сьогодні є передбачено, що погода буде не менше приблизно мінус 6 мінус Але як правильно зазначив Віталій Кличко, що у разі, якщо буде сильне навантаження на інженерні мережі, то протягом двох-трьох діб, коли буде функціонувати система на максимум, у нас може бути планові відключення в певних частинах міста Києва або можуть бути аварійні спричинення, аварійні пошкодження, і в цьому є надзвичайно велика проблематика. Я переконаний, що в четвер, в наступний, коли відбудеться наступне засідання Київради. Ми будемо ініціювати питання доповіді заступника профільного мера, керівника комунального підприємства Київтеплокомуненерго щодо звіту про підготовку до опалювального сезону та початок його реалізації. Якщо дійсно ми будемо бачити проблематику у необхідність, повідомити киян про те, що плануються аварійні відключення або будуть планові заходи по відключенню. Тепла в конкретних районах або мікрорайонах, то ми будемо інформувати про це мешканців Києва завчасно. А не так, що відключили світло, і нам потрібно всіх повідомити, що вибачте, але немає відключили тепло. Вибачте, не вас сьогодні не буде тепла або гарячого водопостачання. Просто наскільки ми розуміємо, бентежить найбільше те, що ми дізнаємося про подібне у той момент, коли фактично вже почався зимовий в нас сезон, сезон опалення, і хочеться дізнаватися все якомога раніше. Ну тобто, це питання до держави чи до міської влади. Якщо до держави, то до кого у нас тут з іншого боку, президент Зеленський виходить і каже, давайте не не вірити в. Сіляким там закликам щодо того, ми нам чогось не вистачає, всього вистачає, каже президент, все нормально, все під контролем. Наскільки на вашу думку, це відповідальність все ж таки центральної влади чи міської влади? Ви знаєте, все, що відбувається з теплом в місті і з його постачанням від комунальних підприємств до кінцевого споживача, до мешканців і власників квартир, це відповідальність міста і чиновників, які працюють в міських кабінетах. Все, що стосується. Генерації тепла і закупки тепла для того, щоб комунальні підприємства і підприємства здійснювали. Виготовляли тепло, яке в подальшому буде постачатися по мережам до квартир. Це вже відповідальність центральної влади. Якщо ми на сьогодні говоримо про вартість тепла, то ви можете спостерігати. Я переконаний, що всі наші кияни підтвердять, що вартість однієї гігакалорії не змінилась за останній рік. Це ціна і заслуга міста, тому що по всій Україні по вартості газу ми бачимо, що йде зростання мінімум на 30%. А в нас це прикрили двома мільярдами. Так, міського бюджету, який на сьогодні кияни і міська влада вирішила, що ми не будемо брати з кишеньки киян додатково гроші. У нас є в бюджеті витрати, які ми можемо за профіциту на кінець року використати для того, щоб не піднімати ціни на, електро... на комунальні послуги на тепло для міста Києва. І для мешканців міста, але це все одно частково це гроші киян. Так зрозуміло, що це і пояснювали цю систему, що це зекономлені гроші. Все ж таки, це гроші киян. Безумовно, ми їх могли направити і побудувати новий парк. Ми могли відреконструвати інженерні мережі на сьогодні. Ви знаєте, я переконаний, що більше 70% всіх інженерних мереж тепла він вони вже замортизовані. Їх потрібно замінювати. Але Е, виникає питання: що буде цікавіше киянину, так те, що знову вкладуться гроші 2 мільярди гривень в ремонт інженерних мереж, і будемо чекати, чи вони е, будуть в майбутньому в аварійному стані і пошкоджені, або підняття цін на е, комунальні послуги або на тепло з 1600 гривень за гігакалорію до там 2200, як це на сьогодні зроблено для. Підприємств, установ і Я переконаний, що кияни більше будуть. І по статистиці показує, що вартість житлово-комунальних послуг для киян вона має більше значення аніж поточні внутрішні проблеми міста, як вони будуть забезпечувати поставку тепла і електроенергії для кожної квартири. Скажіть на вашу думку, скільки взагалі треба Києву часу? От просто умовно, якщо б ми зараз сіли підрахували, скільки часу треба для того, щоб перейти на те, щоб замінити тепломережі повноцінно, щоб зробити наші особливо старі будинки, якось перебудувати їх під нову модель, щоб. Ми могли не вистачати не витрачати стільки. Я не знаю, стільки опалення для того, щоб уберегтися в люту зиму. Наприклад, скільки всього на потрібно грошей, і скільки часу для цього потрібно залежить все, тому що порахувати на сьогодні от, це філософське питання: скільки часу, скільки грошей? Потрібна політична воля, потрібні правильні ефективні менеджери, які зможуть це зробити. А говорити зараз, що наприклад там потрібно під будівлю, де ми зараз знаходимося, помзамінні. Тепломережі, тому що вони були прокладені в 1970 році, але вони на сьогодні ще працюють і функціонують, і нещодавно поміняли mm. асфальтове покриття. Це додаткові затрати, і все залежить не лише від електро і теплових мереж, а все залежить від того, який покрив е е е грунту або асфальтокриття зняти. потрібно зняти так. Тому все відносно, і я переконаний, що планові роботи, які ми повинні виконувати, це мінімум е від 3 до 5 мільярдів в рік. Потрібно виділяти на реконструкцію, реновацію і модернізацію теплоінженерних мереж в місті Києві, не лише теплових, але водо, які здійснюють водопостачання, водовідведення та забезпечують в майбутньому зміну утилізацію там побудових відходів на території міста Києва. Тому що це наша екологія, це наше здоров'я. І якщо ми будемо в це вкладати кошти, то я переконаний і правильно і ефективно використовувати. То я переконаний, що з цього буде. Великий рейтинг не лише у міської влади перед центральною владою, але і у е, тих менеджерів тих... рейтинг влади взагалі але й рейтинг влади так. Взагалі. ну і довіра. Тут же не про рейтинги, а про довіру. І от ви зачепнули тему екології чистого повітря, і плавно переходячи до другої теми, яку варто обговорити: скандальна територія екопарк Сокорки, екозона, яку неодноразово хотіли забудувати, неодноразово приходили активісти, захищали від забудовників і так далі. Дуже багато перепті досі є на деяких. Ділянках паркани, скажіть, будь ласка, доля. Екозони додаткової екозони, що вам відомо з цього приводу, Олег, я би хотів заспокоїти киян і перш за все зазначити, що немає такого поняття як скандальна територія. Це можливо видумана фраза, яка на сьогодні створена штучно для того, щоб створити якийсь суспільний резонанс навкруги екопарку Сокарки, який планується здійснити одним із найбільших, а навіть найбільшим київським екопарком на рівні з. Перспективними планами, які, наприклад, парк партизанської слави, уявіть, що він буде виглядати як парк Наталка на оболоні і буде знаходитись на Сокорках. Величезний парк площою 300 гектарів. Землі, в якому будуть знаходитись дитячі розважальні майданчики, місця для відпочинку, рекреаційна зона, де можуть кожен киянин, який проживає на лівому березі або на правому, поїхати і відпочити. Я переконаний, що на сьогодні і ви знаєте всі, що існує декілька концепцій розвитку екопарку, або це буде 600 гектар. Площею або це буде 300 гектар, або не буде ніякого парку, а буде захаращена територія з декількома озерами без реалізації концепції розвитку в цій частині міста. Нещодавно і навіть нещодавно, а щодня в кулуарах Київради і у мерії проходять громадські слухання з цього питання. Зустрічаються мешканці району, депутати від Дарницького району, активісти обговорюють питання, як реалізувати цей парк. І вчора. Закінчилися ці домовленості наступною резюмуванням. Науковці зберуться протягом півтора місяця і пропишуть дорожню карту, як реалізувати екопарк, як реалізувати зону відпочинку на Сокорках для того, щоб там протягом найближчих не тільки десятиліть, а й століть можна було реалізовувати і вирощувати, е, виросли великі дерева, можна було зробити зону відпочинку для мешканців цього району. В Дарницькому районі 350 тисяч населення. Планується, що через декілька років там буде 450 тисяч населення. Де людям відпочивати? В парку партизанської слави, який більше 100 гектар, і в принципі ну, найкращий парк і найбільше в Дарницькому районі. Ну Чи там парк... завжди людей багато, але там так, абсолютно вірно. Туди. Попасти складно там припаркуватися неможливо, і всі, в принципі, з Дарницького району їдуть справи з лівої частини в ту частину. Я переконаний, що це буде ефективний парк. Ми не можемо на сьогодні обіцяти киянам зробити 600 гектар площі екопарку на цій території. І ви уявіть собі, яка це величезна територія, як її забезпечити для того, щоб і скільки потрібно вкласти злічу. Для того щоб її реалізувати, але ми переконані і гарантуємо киянам, що якщо це буде 300 гектар площа екопарку, то вона забезпечить ефективно ну, мінімум 20% населення, міста може туди спокійно проїжджати, відпочивати ну, з періодом. Ну і це дозвольте поточення. Це вже затверджено, чи ні. все ж таки ще ну, забудовник має якісь там права. Плани на цю територію е, справа в тому, що на ту територію, про яку ми зараз говоримо, забудовник не має прав, і на сьогодні на території, де планується збудувати екопарк, не будуть забудовуватися будинки. Це 600 гектар, це 300 правильно? гектарів гектарів. 300. 300. А інша частина це інших 300 гектарів, які Активісти і мешканці району вважають, що там, де побудували або вже збудовані будинки, або закладений фундамент, потрібно віддати зараз все позносити, бетон повивозити і завести землю, і побудувати екопарк, потрібно віддати під екопарк, і не потрібно там нічого не будувати. Ну насправді дещо хибна позиція, оскільки є. У нас на території міста Києва договори оренди, є містобудівні умови, є рішення, які виконувались, Є вже 15 років забудова, яка здійснювалась, Ці будинки не добудовувались. Є інвестори, які не можуть, і сім'ї, які не можуть попасти в свої квартири. Тому частина території повинна бути дійсно добудована до кінця і квартири передані інвесторам. А інша частина території, яка дійсно може бути використана під. Екопарк, вона повинна бути реалізована, і забудовник спільно з мешканці і з спільно з міською владою повинні вкласти кошти і розвинути цю територію для відпочинку. Тут важливе питання в тому, наскільки ми можемо як громада, якщо можна нас доєднати до громади, так би мовити, наскільки громада може проконтролювати весь цей процес, і наскільки можна довіряти тут забудовнику? Що от буде саме так, як ви сказали, а не так, як знаєте, буває одного прекрасного ранку. Приїжджає бригада з. Я не знаю, з пилами спиляє дерева і починає закладати фундамент, і огородження з'являється, з'являються тітушки і таке інше, і таке інше. Як тут бути, як е, убезпечити і громаду, і місце від такої від такої події? До речі, Кристерова Гірка. Якщо вам відомо цей, цей кейс, коли було коли за один день історичні історичні дерева за один ранок їх було вирізано всі? Так, мені відомо про цей випадок. І колеги, які проживають недалеко від цієї гірки, приходили до нас позавчора. Ми з ними спілкувалися на фракції. Вони надали свою презентацію позицію щодо цього питання і попросили врахувати їх думку також. І декілька питань, відповідей щодо вашого питання по осокоркам по екопарку: як захистити себе? Перш за все, це потрібно бути завжди в тренді і чути, що відбувається в кулуарах і в міській раді. Всі засідання ми прийняли новий регламент. ми Зафіксували, що всі засідання є публічними, відкритими і здійснюється відеофіксація, а також поіменне голосування. Територія, про яку ми говоримо, вона не відноситься до території забудови, і це територія, яку в майбутньому ми повинні розвинути. Щодня проходять, але не лише щодня і щотижня громадські слухання по цьому питанню. Мешканцям району потрібно бути більш активними і проявляти свою участь під час вирішення питань на районі. Звертатися до депутатів, звертатися до міської адміністрації, до районної адміністрації, написати офіційний лист про їх бажання взяти участь або вступити в ту чи іншу ініціативну групу по конкретному питанню це абсолютно відкритий процес. Але ми повинні враховувати і економічну точку зору, забудовувати всю територію ніхто не збирається збудувати частину будинків і поряд зробити екопарк на 300 гектарів. Екопарк, це другий за найбільше, найбільшість другий за площею екопарк, який буде в Україні. Першим можна вважати е, Фельдмана, такий, як ви можливо чули, в е, Харкові на 140 гектарів. А це, в принципі, в два рази більше, де ми зможемо ефективно розмістити велику кількість атракціонів, якщо в цьому буде необхідність, я не кажу, що це буде. І е, зону відпочинку для мешканців міста. Тому потрібно бути більш активними в цьому напрямку і надавати свої пропозиції через депутатів депутатів Верховної Ради депутатів міської ради міської районної адміністрації. Я переконаний, що всі думки будуть враховані. А наші науковці і люди, які на сьогодні спеціалісти в напрямку природно-заповідного фонду, протягом півтора місяця повинні розробити концепцію дорожню карту, яку ми в майбутньому будемо презентувати мі мешканцям міста, мешканцям району і в кулуарах, і в тому числі в залі Київради. І про совські ставки не можу не спитати дня ну як днями, тижнями. Якраз Київрада затвердила, започаткувала і повністю Київрада стала на бік громади, що Остовські ставки парк буде збережено. Втім, досі ми бачимо там деякі конфлікти, деякі там трактори. Ну я не знаю, там тітушки на тітушки не можна про це говорити. Але то, то ми такі... розуміємо, що ще боротьба триває. протистояння да, да. Більше, протистояння. Яка ситуація там? Звісно, позиція Київради в цьому плані дуже важлива і вашої фракції. Справа в тому, що я не бачив, якщо ви покажете відео фотографії, я дійсно це питання візьму на контроль. Не бачив на сьогодні в цьому питанні якогось додаткового суспільного резонансу, але безумовно, якщо є рішення Київради про те, що ця територія відноситься до парку, і не може бути і є, стає ландшафтним заказником місцевого значення, вона не може бути забудована. І позиція фракції батьківщини і партії батьківщина в цілому, що всі. І більша частина е, парків, зелених зон. Насаджень, які є в місті, вони повинні зберегтись і на них не можна забудовувати здійснювати нове будівництво або реконструкцію тих чи існуючих будівель. Я переконаний, що цю позицію буде підтримувати і партія Батьківщина в цілому, що ми за збереження зеленого Києва, ми за збереження екологічних зон в місті і за те, щоб екологічні права мешканців міста вони були понад усе в реалізації їхнього здоров'я. Тому в частині парку Совки, який на сьогодні. Здійснюється там за вашими словами якісь забудови. Я цю інформацію перевірю. Не готовий коментувати, оскільки не володію свіжою інформацією. І, безумовно, ми будемо здійснювати вживати заходів. Я до речі, коли перейшов новий голова управління Нацполіції, проявив ініціативу і попросив, щоби. Нацполіція міста запросила нас як фракцію батьківщина на зустріч для того, щоб озвучити їм основні проблеми. Це й Мокільська Слобідка, це й інформація по Копарково-Сокорки, це і по Посовкам. Але на сьогодні, от місяць, вже пройшов навіть більше після того, як було призначено керівника. На жаль, ініціативи зі сторони міської правоохоронної системи про. Спілкування з партією із представниками батьківщини в міській владі не було озвучено. Ну і останнє питання вже тому, що тут не сьогодні, а раніше ще наші слухачі питали позицію Київ депутата Київради щодо будівлі квітів квіти України. Mm. Там знов ж таки починаються такі невеличкі перепиті вже судові тяганини. Знову ж таки, тут і позиція важлива, і думки яке майбутнє у будівлі квіти України. Щодня, коли я проїжджаю біля цієї будівлі, я взагалі в шоці, як можна було Падає сліза. Так, ну дивіться, вже будівлі квітів України ми повинні врахувати, що такої будівлі вже немає. От по подивіться, вона рознесена, вона без забору, вона в аварійному стані. І туди, якщо навіть пройти поряд і можна подивитися, як вона виглядає, то страшно навіть дивитися. Я переконаний, що тут є дві проблеми: перша це міської влади в тому, що вони вчасно не зреагували, а друге, це правоохоронна система, які зараз не можуть належним чином забезпечити збереження вказаної території як речового доказу і забезпечити охорону цієї території? Тому я переконаний, що в даному випадку позиція неправильна була міністра культури, який в за день до цього, але в день, коли відбувалося знесення, вніс цей об'єкт до пам'ятки охорони культурної спадщини. Потрібно зустрічатися з забудовником, потрібно зустрічатися з власником і ставити йому ульт ультиматум, щоб він здійснював добудову цієї будівлі з урахуванням інтересів міста і урахуванням тої культурної спадщини, яка була в будинку квітів протягом останніх там 20 або 30 років. Ну можна сказати, що це надовго вже стає. Я так? переконаний, що дивіться на сьогодні жодної зустрічі ще не було проведено. Нас ніхто не запрошував. Якщо би у нас і у міської влади ми не можемо проявляти ініціативу, тому що ми не ініціювали цей процес. Але захистити мешканців району і або лобіювати забудовника тут питання до того, що ніхто ще навіть не звертався. Тому е, з нашої сторони будуть вжиті всі заходи, які потрібні нам і місту для того, щоб Удосконалити цей процес і налагодити комунікацію між забудовником і мешканцями міста і міською владою для того, щоб прибрати той хлам, який на сьогодні там знаходиться. Дякую, дякуємо, дякуємо вам. Віталій Нестор з фракції «Батьківщина» був у нашій студії. Говорили ми і про совські ставки, звісно, і про нашу енергетичну кризу, яка, можливо, нас вдарить, а можливо, у мене подивимось, будемо знати найближчим часом. Будемо сподіватися, що в'ялових відключень під час мінус 15, Сподіваюсь, все ж таки не буде. Ну і ще раз дякую вам. Приходьте до нас обов'язково. Ще нагадаю, що цю програму у записі можете передивитися на Ютуб каналі «Київ.ФМ» в ефірі телеканалу Київ. Тому долучайтеся, підписуйтеся. зараз у Києві. 10.52. Це говорить про те, що інформаційний день в ефірі «Київ.ФМ» та телеканалу Київ продовжується. З вами були Діма Білобров. та Олег Борис. Дякую, що залишаєтеся разом із нами.